Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні я вас запрошую у космічну подорож. Для подорожі нам знадобиться космічна ракета. Давайте її побудуємо з геометричних фігур. Спочатку ми зробимо корпус. Для цього нам потрібен трикутник та прямокутник. Потім ми зробимо ілюмінатори з кружечків. Тепер зробимо стабілізатори з трикутників. Ракета готова і ми можемо вирушати в подорож. А як називають людей, які літають у космос? Так, космонавти. І тепер ми з вами космонавти. А ви знаєте, чим займаються космонавти в космосі? Молодці! Вони відкривають нові планети та вивчають нашу Землю з космосу. Подивіться на Землю, яка вона гарна. А яку форму має наша планета? Круг? Ні. Наша планета має форму кулі. Форму кулі мають повітряні кульки, м'яч та багато інших предметів. Летимо далі. Подивіться, як багато різних планет. Вони однакові? Ні, вони різні. Якого кольору найбільша планета? Так, жовтого. А якого кольору менша планета? Червоного. А маленька планета? Синього. Молодці. Летимо далі. Погляньте, скільки зірочок. Так, багато. А скажіть, зірочки всі однакові? Ні. Вони різного кольору. Жовтого та червоного. Малята, зірочки хочуть з нами пограти. Подивіться уважно, де зірочки? За ракетою. Поряд з космонавтом. На планеті. У космонавта у руці. Молодці, малята. А тепер давайте поміркуємо, чого не може бути у космосі. Уважно роздивіться зображення і скажіть, чи є ці предмети у космосі, чи ні? Сонце, будинок, дерево. Як ви гадаєте, що є у космосі? Молодці! Сонце. Давайте подивимось далі. Повітряні кульки, тваринки, планета Земля. Так, молодці. У космосі планета Земля. Далі. Суниця,
пташка, ракета. Як ви гадаєте, що є у космосі? Молодці, ракета. Космонавт, літак, квіти. Молодці. Так, космонавт. Молодці, малята. Ви були дуже уважні. А нам вже час повертатися додому. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!